привіт. Сьогодні ми прийшли до скверу Стрілка. Це таке популярне місце в Харкові, особливо ввечері. Але ми сьогодні прийшли сюди. Прийшли сьогодні день, щоб було поменше людей. Ну і вам зараз будемо показувати, що у нас тут є. Обилася сьогодні, підготувалася, надягла нову футболку, але обилася вже кавою. Це вперше таке. Хто знає, чим вивести плями від кави, напишіть в коментарях. Це дуже важливо. Може допоможе врятувати нову футболку. А ми пішли гуляти вздовж річечки нашої. Пішли з нами. Це Лопань, річка, яка зустрічається з річкою Харків. Дуже красиво, гарне місце. Романтик. Сьогодні з вами прогуляємось сквером Стрілка. Це один з найпопулярніших скверів у місті Харків. Таке тусовочне місце на набережній. Дуже популярно, особливо увечері. Тут збирається молодь. І тут ще сходяться дві річки. Таке місце. Це річка Харків. А це йде вже Лопань. Отак. Зараз в день дуже спекотно, мало людей. Але отам подалі ще є кіоски, де можна скуштувати стрітфуд, придбати напої. Таке тусовочне місце. А також є лодочна станція ось там. І там можна взяти лодочку на прокат і поплавати річкою з коханою людиною або з подружкою, з сім'єю, з дитиною. Ось так. Година 50 гривень. Це даром. Це дешево. Це мост закоханих. На ньому вішають замочки на речення. Переважно, так? Так. Пишуть своє ім'я і вішають замочок. Але такий міст, мені здається, є у кожному місті. У вашому є? Напишіть у коментарях. Дуже цікаво. Йдемо на мост. Бачите платформу зелену. Покажи зелену платформу. І там колись у кращі часи грали діджеї навіть.
теж було тусовочне таке місце. О, бачила, який замочок. Прямо серце. Червоне. Злізають ці замки, тому що вони дуже багато важать і можуть пошкодити конструкцію мосту. Не знаю, нас зрізали чи ні, але їх досить багато вже. А що, шаурма, да, Юля? Так, будемо коштувати. Замовили з Юлею шаурму. За 140 гривень у тому кіоску. Цей ресторанчик залишився один поки що. Тож така будемо назва. Коштувати. Molto Meat and Fish Food Zone. Зараз спробуємо. А ви любите шаурму? Ну що, Юля? Смачно? Смачно. Соус смачний. Ідемо зараз до прапора. Бачите, який у нас в Харкові великий прапор державний. Олена вам напише внизу. Дивіться, який у нас дуже великий. Зараз нема вітру. Прапор. Закінчено. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок. Усім па-па!